Проїзд Дніпром із грудня – найдорожчі в Україні. Лідер громадської сили Загід Краснов наголошує, міська влада свідомо не регулює це питання. Хоча механізм існує і його вдало втілюють в інших регіонах. Плюс 1 гривня щоразу для багатьох і цей фінансовий тягар непід'ємний. Та це нереально. Ви що, на руб з лишнім? Ну, хорошо, я субсидію беру, а другі ж не беруть. Пані Тамара тепер не їздить без крайньої потреби. Впевнена, такий стан особливо торкнеться літніх людей без статку. Тих стариків так, як ми, щоб ми виздихали вже. Щоб ми вже повимирали всі, і все буде тоді у них хорошо. Перевізники підняття цін аргументують, мовляв, і вартість пального зростає, техобслуговування дорожчає. Та лідер громадської сили Загід Краснов наголошує, незважаючи на ті фактори, механізм, за яким місцева влада може регулювати ціноутворення, існує і він дієвий. У міської влади є можливість компенсувати, тобто брати на себе определену частину стоїмості проїзду і компенсувати підприємцям-перевозчикам. В бюджет сьогодні, ви прекрасно розумієте, і сам мер потім твердить постійно, рекордний 10,5 мільярд гривень. Все можливості є. Якщо б сьогодні міська влада хотіла б, то у нас ціноутворення залишилось б на прежньому рівні. До того ж, звертає увагу на процедуру проведення тендерів для перевізників. Існують фірми, що готові возити пасажирів і дешевше, та вони або програють в конкурсі, або взагалі не можуть брати в ньому участь. Ви подойдіть, спросіть у руководителів підприємств, які не змогли участвувати в конкурсах, або ж руководителів підприємств, які не були допущені в конкурси, всі вам будут в один голос объяснять, что ценообразование поставлено на откаты руководству города. Загід Краснов наполягає, міська влада має вивчити реальний пасажиропотік та знайти компроміс з перевезниками або надати можливість працювати тим, хто вже згоден робити це по-іншому. Бо найголовніше завдання влади – ставати на варту захисту соціальних інтересів городян.